Так, дивіться, літня обрізка робиться на усіх плодових деревах. Це черешня, це слива, це персик, це абрикоса. Це все робиться літня обрізка і треба робити. Але, дивіться, якщо ми робимо обрізку абрикоси, або персика, або сливи, або черешні, або вишні, ми робимо обрізку все так само, як і з яблуком, але ми зрізаємо не на кільця, а залишаємо пеньочок такий невеликий. Ось, бачите, в мене йде стовбур, і ось я обрізала, і дивіться, бачите, залишила ось такий пеньочок. Ось так от ми залишаємо. Якщо ми яблуню та грушу ріжемо на кільце, то черешня, вишня, абрикос, слива, персик, це все ми ріжемо отак от на пеньочки. Усі кісточкові, будемо так казати, усі кісточкові ми ріжемо на пеньочок. Яблука і грушу ми ріжемо на кільце. Літню обрізку ми робимо на усіх плодових деревах.